до вас звертався. Пан Костюк Микола, виплати які? У нас вкрали злодії автомобіль, а потім прийшли, вимагають з вас гроші на заправку цього ж автомобіля, на ремонт. Це просто якийсь сюрреалізм. Паркан і повна ізоляція, ніякої води, світло, газу, тим паче пенсій. Пане Мар'яне, має бути трошки розуміння цієї всієї ситуації. Як можете відреагувати нашому гостю на такі його гострі висловлення? Тому що багато в коментарях такого писали. І як ви бачите цю ситуацію? Перш за все, я говорив про те, що у нас повинно бути милосердя до людей похилого віку. Їм дуже тяжко, цим людям, сьогодні виживати в таких економічних умовах, яких перебуває, на жаль, наша держава. Я поділяю думку тут колег, які вважають, що прийняття цього закону, про який зараз йшла розмова, він викличе певні невдоволення, викличе неспокій в нашій країні. Але в мене є така думка, ви знаєте, Російська Федерація знищила все, що можна було знищити, я маю на увазі важку промисловість, вивезли заводи, обладнання найсучасніше, забрали це все до Росії, затопили шахти. І тепер ці люди, які там проживають, значить, ну, вони десь в якійсь мірі повинні це розуміти, що те, що відбулося, значить, внесе відповідальність і вина за це є, власне, Російської Федерації. Чому Україна, чому уряд український повинен виплачувати пенсії цим людям? Мене хвилює пенсія моєї мами, яка все життя працювала в колгоспі і заробила сьогодні пенсію 2000 гривень. Мене хвилює сьогодні пенсія науковців, які все життя віддали науці, віддали освіті. Мене ці речі більше хвилюють. Я би дуже хотів, щоб справді у нас в пенсійному фонді, в якому, до речі, є, сьогодні називали цифру 60 мільярдів дефіциту, щоб цей пенсійний фонд був використаний раціонально і мудро для того, щоб відчулися наші мешканці, які проживають зараз тут, в Україні. Тому це дуже делікатне питання, воно потребує дуже серйозного вивчення, і не потрібно приймати таке рішення, знаєте, як кажуть, в такому аспекті швидко, бо це принесе тільки шкоду. Я десь розумію, скажімо, бо там, знову ж таки, якщо повертатися до цього населення, яке там мешкає, на тих тимчасово окупованих територіях, там якась є частина людей, котрі повернулися з Сибіру. Тобто вони були незаконно осуджені в тої совєтської влади, яка прийшла, і не мали права повертатися в Галицький край. Вони також там є. Десь чисто мені також болить мене десь серце за цих людей. Але мене ще інше хвилює. Так звані визволителі, які прийшли в 1939 році в Україну, вони сьогодні отримують дуже високі пенсії. Я не знаю, там, чи в них, чи це, скажімо, чи це отримують їхні там діти, онуки. От це також це питання хвилює. Тобто це дуже-дуже делікатне питання. Тому я особисто вважаю, що сьогодні дуже гарно, що відбулася така розмова. Ось щодо того, щодо як власне бути як бути в цій ситуації. Ну, ви розумієте, як бути? Я не є експерт, мені важко дати оцінку зараз. Ми розуміємо, так, але так, тим не менше. Але я ще підкреслюю, десь я в якійсь мірі поділяю думку цих своїх колег, що потрібно зараз це питання дуже переглянути і не наробити величезних помилок в цілому для нашої країни.